Роман Трохимець доєднується до нашого ефіру. Військовослужбовець Збройних сил України 3-ї окремої штурмової бригади і снайпер. Вітання вам. Доброго дня. Вітаю. Отже, пане Романе, давайте спочатку про те, що ви зараз бачите, що відбувається саме в зоні вашої відповідальності. Наскільки є активними бойові дії? Штурми, як завжди, активні. Не припиняються ні на день. Тобто немає відпочинку. Побув на штурмі, відпочив день, знов повертаєшся назад. І ну, саме завдяки такому потужному темпу, я вважаю, ми дуже успішно просуваємось вперед, інколи кілометр, інколи більше за один день. Тобто дуже інтенсивні бої відбуваються. Тобто чи вірно, що Збройні сили України зараз змогли контролювати і контролюють далі входи і виходи, власне, з міста? І окупанти зараз знаходяться в кільці, і, власне, зараз наша справа тільки робити те, що роблять Збройні сили України, тобто тримати цю оборону? Не знаю, я не оточував Бахмут з усіх сторін і не робив ніяке кільце, і не бачив там ніяке кільце. Я воюю на флангах разом з своїми підрозділами, ну, в складі своєї бригади. І ну, я кажу те, що бачу сам на полі бою, і там не бачу кільця. Я бачу зачистки посадок, я бачу, як вони протестують, здаються, тікають, підтягують резерви. От краще про це давайте поговоримо. Абсолютно. Стосовно так. Підтягування резервів, ми знаємо, і це озвучував пан Черевати, про те, що якраз на Бахмутському напрямку зосереджені ну, такі потужні сили резервів противника, давайте скажемо так, 180 тисяч військовослужбовців армії Російської Федерації. Але ми розуміємо, що вони не всі і не одразу задіюються. Так, це загальна кількість цих людей. Скажіть, наскільки от потужні, за вашими оцінками, резерви Збройних сил Російської Федерації? Кого вони в першу чергу задіють? Це якісь професійні контрактники, чи це все-таки мобілізовані, новозалучені? Зараз вороги намагаються максимально от всіх, кого можна, відправити на фронт, і у них є з цим проблема, тому що велика кількість росіян просто вже бояться йти на передову. І ну, особливо я можу сказати це по нашій ділянці, що так, вони знають, проти кого вони воюють, вони бачать, що у нас кожен день успішне просування, і ну, вони досить деморалізовані і дуже сильно пручаються, не хочуть іти, там посилають своїх командирів куди подалі. Але в той же час знаходяться військові, яких кидають наперед. І це дуже різні підрозділи, які завжди от, нічого не міняється. Вони збирають бригади, якісь рештки рот, батальйонів докупи і намагаються ну, їх виставляти наперед, щоб хоч якось перекрити і хоч якось перекрити свої втрати, тому що втрати у них дуже великі, і не бажаючих воювати теж велика кількість. І ще одне запитання. От ми часто згадуємо в наших ефірах такого знаку характерного окупанта, як хаотичне мінування території. Навіть є величезні сумніви, це зараз я суб'єктивно кажу, але я чув це від військовослужбовців, що фіксуються взагалі от карти мінування, що вони взагалі існують. На Бахмутському напрямку щось подібне відбувається, чи займається цим хаотичним мінуванням противник, чи все ж таки він не встигає це робити? Та встигає, дуже добре встигає він це робити. Все заміноване, і поля, по яким просуваємось, і лісосмуги, і посадки. Дуже добре все заміновано. Кожен окоп, в який заходиш, там можуть бути як дистанційні міни, тобто вони сидять в сусідньому окопі і можуть підірвати окоп, в який ти застрибуєш, так і просто розкидані всюди протипіхотні, протитанкові міни. Касетне мінування, дуже велика кількість, вони просто цими полістками закидають от, землю. І ти йдеш, тобі треба пильнувати і за ворогом, і за мінами під ногами, і за розтяжками. Тому просування були б набагато швидшими, якби не оці мінування. Тобто у ворогів було достатньо часу, як на мене, щоб дуже сильно все замінувати. До речі, ми також бачили від військових, чули про те, що окупанти, відходячи, мінують не лише територію, про що ви, пане Романе, кажете, а ще й тіла, власне, загиблих своїх побратимів. І це ще більше ускладнює справу. Так і є. Тіла, зброю, вони під все намагаються покласти якусь вибухівку, коли мають час, щоб якомога більше втрат нам нанести.
От. На жаль, мінування – це небезпечна річ, і проти неї навіть професіонали не завжди застраховані і теж підриваються. Дуже дякуємо вам, що знайшли час, доєдналися. Спасибі. І рухаємося далі. І подякуємо Роману Трохимцю, військовослужбовець Збройних сил України 3-ї окремої штурмової бригади. Спасибі.